Пані Ірино, мені доводилося чути від сучасних тернополян, які вже тут продовжили своє життя після війни, тобто тут сюди приїхали після війни, то якось так від них, у мене сформувалося таке враження, що після війни був дуже спокійний, мирний час, ніхто нікого не чіпав, якась така ідилія, ніхто там ніяких ні злочинів не було, ні бійок, нічого, а от зараз всі б'ються, товчуться. Йдеться про 50-ті роки. Чи то так дійсно правда? Чи... Не був так. Тобто був відносний спокій? Так. А з чим це пов'язано? З тим, я що... не знаю. З тим, що просто війну всі побачили? Так, так, побачили, що то є. Вже було досить всім. Це ще надивили на ті жахи. І так, так. Тобто ні про які страшні злодійства, резонансні ці, нічого такого не було? Ні вбивства, ні нічого, ні. Було спокійно в 50-х роках? Так, так. Ну, ми не говоримо, звичайно, про репресії і ті всі речі, які творилися. Ну, то були за кулісами, що ще робили. А офіційно тишина і спокій? Так, було спокійно. Ніхто не боявся вечором ходити. Ось гарні гроші мав я встигати. Прошу? Гарні гроші?